Музиканти Хмельницької обласної філармонії апробовують нову рок-програму. Кажуть, втілили такий проект на прохання байкерів. Мовляв, у виконанні симфонічного оркестру вже давно лунають хіти різних часів. То чому б не об'єднати їх тематично? Нещодавно в нас на Хмельниччині відкрився байкерський сезон. Ось, і ці молоді завзяті, і не тільки молоді люди, які люблять дуже цей мотоциклетний спорт, чи як його назвати, захоплюються мотоциклами, звернулися до нас, щоб для них влаштувати таке свято, пов'язати це з тим байкерським рухом. Музиканти обіцяють нестандартний формат концерту і очікують на аншлаг. Програма нестандартна, дуже нам радісно, що наконец-то в нашей Хмельницкой филармонии появилась такая программа, как рок-программа. В репертуаре, значит, у нас Sting, классика жанра AC/DC, Highway to Hell, Ричи Блэкмор, Maybe Next Time. Самые известные хиты, вы слышите, Highway to Hell. Living easy, living free! Отож, 13 травня, а це вже у найближчу п'ятницю, у Великій залі Хмельницької філармонії неформатний концерт рок-хітів «The Best of Rock». Приходіть. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.